Дивом вижив чоловік, який впав із 30-метрової будівлі в середмісті Кропивницького. Селище Нове приєдналось до обласного центру, а в Олександрії рятують собаку, яку покинули помирати в лісі з заклеєною пащею у мішку. Про це і не тільки у сьогоднішньому випуску новин на каналі «Вітер». Вечір добрий. Упав із даху будівлі суду чоловік у Кропивницькому. Трагедія сталася о півдні. Саме в той момент знімальна група CBN працювала у Ленінському районному суді. Просто під час засідання люди побачили через вікна, як падає людина. Уже згодом з'ясували, на даху постраждалий демонтував будівельне обладнання після ремонту. Чоловік упав на мішки з будівельним сміттям. Працівники суду негайно викликали швидку і поліцію. Коли постраждалого забирали медики, він був при тямі. Однак сильно стогнав. Чоловіка госпіталізували до обласної лікарні. Там його терміново прооперували. Вивезли його з операційної, він поки в медикаментозному сні, стан його тяжкий, травматичний шок у нього, закрита травма грудної клітини, травма легень, пневмоторакс, закрита травма живота, йому удалили селезенку, бо був розрив селезенки, перелом 6-7 ребер зліва, він зараз на апаратному диханні, знаходиться в реанімації. Вона вербувала дівчат із Кіровоградщини для секс-індустрії в Росії. Торік її затримали у Києві під час митного контролю, а нині Ленінський районний суд Кропивницького розпочинає слухання у справі. У прокуратурі кажуть, молодих привабливих дівчат обирала за оголошенням в інтернеті. І ті знали, що працюватимуть повіями. У торгівлі людьми правоохоронці обвинувачують уродженку Росії, а нині жительку Миколаївської області. Якщо провину доведуть, жінці загрожує до 12 років тюрми. У справі, як потерпілі, значиться троє дівчат із Кіровоградщини. Нині на підготовче засідання вони не з'явилися. Відтак суд переніс слухання. Прошу надати копію повісток для їх вручення потерпілим. Мені особисто. Обвинувачена підшукувала молодих дівчат з метою сексуальної експлуатації в Російській Федерації. Наступне судове засідання відбудеться 5 березня о 14:00. Сесія Новинської селищної ради проголосувала за приєднання селища до Кропивницького. Рішення підтримали 22 депутатів. Чинності набере воно 1 березня. Для людей нічого не повинно змінитися. Ми повинні забезпечити такі перехідні умови і такі стосунки, такий діалог між владою і громадою, щоб люди відчули тільки, як затвердили свої сподівання на краще, да? І отримали позитивний результат. На сьогоднішній день ми адаптуємо бюджет в загальноміський і будемо спільно жити єдиними інтересами. Через застуди навчання у майже двох десятках класів кропивницьких шкіл довелося призупинити. Не прийшли на уроки близько 500 дітей. Якщо ситуація погіршуватиметься і навчання пропустять 20-30% учнів, у школах запровадять карантин. У міському управлінні освіти запевняють, наразі такої потреби немає. Сьогодні не пішли на уроки учні 9 класів навчально-виховного об'єднання номер 32, 6 класів 26-ї школи та 1 клас Новомиколаївської. Від завтра залишаться удома учні початкових класів 16-ї школи. Вдома діти будуть до кінця місяця. Управління освіти підготувало такий наказ для керівників закладів, не тільки шкіл, а й дошкільних навчальних закладів, щоб проводити щоденний ранній огляд дітей, як нам радять медичні працівники, тому що це самий дієвий спосіб розірвати оцей ланцюжок розповсюдження інфекцій. І ми впроваджуємо обмеження розважальних заходів для того, щоб менше було контакту, якщо є хворі діти, один між одним. Тест-системи для діагностування коронавірусу на Кіровоградщині, як і в Україні, загалом немає. Наразі це єдиний спосіб встановити, чи захворіла людина. Надходження очікують на наступному тижні. Попри спалах вірусу, в Україні не зареєстровано жодного випадку захворювання. У світі кількість інфікованих становить майже 5 тисяч осіб. Вірус уже забрав життя понад сотні людей. Найбільше хворих у Китаї. Коронавірус викликає респіраторні та кишкові інфекції. Науковці наразі працюють над вакциною проти нього.
Підтвердити лабораторно цей вірус ми не можемо, але вони є за кордоном, в тому числі і в Китаї, в США, в інших країнах. За інформацією сьогодні офіційної Міністерства охорони здоров'я, очікується отримання цих тест-систем в Україну на наступному тижні. На сьогоднішній день в Україні не зареєстровано випадків захворювання. Прокуратура області таки оголосила підозру посадовцеві Онуфріївського лісгоспу за спилені два десятки дубів. У справі про незаконну виробку деревини високої якості проходили кілька лісівників і навіть чорні лісоруби. На підприємстві заявили, зносили ліс легально. Втім, правоохоронці з'ясували, підозрюваний мав вирубати дуби класу С, але натомість зрубав породи першого, класу А. Далі продавав третім особам, а в договорі купівлі-продажу зазначав деревину нижчого сорту. Лісничому загрожує до 8 років позбавлення волі. Зокрема, лісничому повідомили про підозру за частиною 3 статті 15, за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто незаконний замах на розтрату державного майна шляхом зловживання службовим становищем. Аби не змогла покликати на допомогу, її залили у пащу клею. А щоб точно вмерла страшною смертю, зв'язали лапи і запхали в мішок. Далі вивезли і викинули в лісосмугу в Олександрії. Врятував собаку випадок. Ці кадри оприлюднили олександрійські зоозахисники і волонтери тамтешнього притулку «Друг». Про страшну знахідку повідомив чоловік. Він випадково натрапив на собаку. Виснажена тварина з закляклими лапами лежала біля мішка. Дивом вона вибралася з нього. Адже навіть розгризти не могла, бо в пащу їй хтось налив клею. Боже, бідняжечка. Вона від істощення не може, її били, мабуть. Та ноги, ось дивіться, тут задня лапка. Сломано. Ми, мабуть, тут зараз її одразу на рентген повеземо. У неї рот заклеєний. Він зав'язаний. Пащка? Заклеєний, так. Да. У лісосмузі собака пробула щонайменше два тижні, кажуть волонтери. Скалічену тварину показали ветеринару. Нині їй трохи краще, навіть почала пити молоко. Далі на собаку чекає тривала реабілітація. Небайдужих волонтери просять допомогти. Це було заклеєно клею, прям приклеєно до губи. І вже клеком навіть продіта губа, навіть отак, що воно згнило там у неї. А лапи, вроді, він каже, ну, треба зробити рентген таза. І поки капати. Поки нам треба глюкоза, фіброствор, такі, щоб ми покупали медикаменти, щоб їх капати, і там вітаміни, ну, от вітаміни її треба буде, дофалайт ми будемо покупати для неї, щоб її прокапати. Задля допомоги онкохворій дівчинці жителька села Вільне з Кропивницького району збирає кришечки. Виручені гроші після продажу пластику Аліна Савич передасть на лікування Вікторії Горбатюк. Дівчина вже 5 років бореться з пухлиною мозку. Поки Аліна назбирала майже 5 кілограмів кришечок. Для збору підходять будь-які. За кілограм пластику можна отримати 10 гривень. Жінка планує здати його на переробку, коли отримає 500 кілограмів. Акція безстрокова і долучитися до неї може кожен. Всі хотіли здати кришечки, всі кажуть, хтось пише, що ми будемо збирати. Хтось вже дзвонить і кажуть, ми вже назбирали пакет. Хтось вже дзвонить, в мене вже мішок є, в мене відро є. Тобто багато людей відзивається. І я сподіваюся, що з такими швидкими темпами ми назбираємо багато кришечок, щоб можна було дійсно допомогти хворій дитині. Проекти з реконструкції площі Героїв Майдану у Кропивницькому міська рада завершить у лютому. Тож, якщо маєте ідеї, подавайте. Головне, щоб не було шароварщини. Проект має передати гордість за народ, гідність, любов, народження свідомості нового покоління. Робота повинна бути у PDF-форматі вертикальної композиції. Міський голова Андрій Райкович наголосив, що проектну роботу слід завершити до весни, щоб на початок будівельного сезону мати розуміння обсягів і термінів робіт. Водночас очільник Кропивницького зазначив, що проекти обговорюватимуть також із громадою і провідними архітекторами. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті cbn.com.ua. Я з вами прощаюсь. Всього найкращого. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У середу, 29 січня, в день пройде невеликий дощ, вночі без істотних опадів. Втім, очікується туман, а на дорогах слабка ожеледиця.
Вітер південний з переходом на північно-західний 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області в день температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів вище нуля, вночі від 4 градусів тепла до 1 градусу морозу. По місту температура повітря становитиме від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Не зайве нагадати, що через суттєву зміну погоди в середу метеопатам буде іноді непереливки. Тому будьте уважними до себе, до своїх старших і до уточненого прогнозу погоди. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».